вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю вас, мої любі глядачі каналу «Сім нот свята». Сьогодні наш вітальний ефір полине до Сполучених Штатів Америки. З днем народження, а вірніше, з чудовим ювілеєм, з неповторним 35-річчям вітаємо хресну матусю Чайковську Іванку. Вітання вам, дорога Іванко, від люблячого похресника Арсенка. Моя дорогенька і люба хресна, каже Арсен, вітаю тебе з твоїм ювілеєм та хочу завжди бачити тебе такою ж щасливою, красивою, усміхненою і задоволеною життям. Щоби щастям сяяли твої ясні очі, щоби кожен день приносив тобі радість, а я хочу сказати, що маю найкращу у світі хресну. І хочу побажати, щоби ти завжди була здорова, щоби ти раділа життю наповну, щоби любов'ю завжди було сповнено твоє серденько і щоби радували тебе рідні та близькі люди. Щоби там далеко ти ніколи не засумувала, бо я з тобою, каже Арсен, скучаю, сумую і чекаю на зустріч. Бо щаслива моя дорога і найкраща у світі хресна, каже вам Арсенко, і з любов'ю дарує вам пісенний сюрприз. Ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю. Смішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни. Нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. Бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай зісняться всі твої